На виставці у арт-галереї «Зодіак» експонується понад 40 робіт. Тут роботи не тільки на великодню тематику, але й ті, що присвячені вісні, пробудженню життя. І символічно, що відкрилася вона напередодні великого християнського свята. Робота художника – це продовження його молитви. Він в своїх роботах тішиться творінням творця, оспівує їх у своїх творах і таким способом дякує йому за цей світ. Про щось просить і так далі. Директорка Палацу культури Мирослава Воротняк зазначила, що від всіх робіт іде тепло, бо виконані вони із великою любов'ю. Та зазначає, що писали їх як професійні художники, так і аматори. Це не тільки наші професійні митці, але і аматори. Також тут задіяна художня школа, дітки свої великодні роботи також презентують у нас. Крім виставки, ми ще зробили таку фотозону, що кому захочеться перед Великоднем сфотографуватися, вони будуть мати можливість. Долучився до виставки і знаний писанкар, а нині військовослужбовець Коломийської десятки Олег Кірашчук, який наразі перебуває вдома на ротації. На виставці презентував писанки до воєнного періоду та сучасні. Ми, власне, воюємо за те, щоб попри всі негаразди наша культура могла розвиватися. Вдячний організаторам виставки. І я тут обов'язково повинен подякувати нашій піхоті, особливо нашій десятці, яка зараз воює там, за те, щоб ми спокійно могли проводити такі мероприятства тут. Директорка дитячої художньої школи Тетяна Цапура каже, що це вже третя виставка, в якій беруть участь її вихованці. Коли, звичайно, роботи виходять вже за межі шкільного простору, іде в музей, наприклад, в арт якусь галерею, то, звичайно, і вже піднесений настрій і у тої дитини, і яка виконувала ту чи іншу роботу, і, звичайно, у викладача, і у школи. Виставка експонуватиметься в рамках 13-го обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».